Наймовірніший кандидат на пост прем'єр-міністра Великобританії Борис Джонсон сказав, що країні необхідно готуватися до Брексіту без угоди. На затвердження угоди розв'язання внутрішніх питань ЄС виділив Лондону час до кінця жовтня цього року. Моє обіцяння – вихід із ЄС на Хеллоуін або 31 октября. И для того, чтобы наши друзья и партнеры поняли, насколько серьезно мы настроены, нам нужно отбросить пораженческие и негативные настроения, которые окутали нас как большая туча, и начать уверенно и серьезно готовиться к торговле по нормам ВТО и выходу без соглашения. Колишній мер Лондона і екс-міністр закордонних справ нещодавно вийшов в останній тур голосування за лідера консервативної партії країни. Крім нього, за пост бореться ще один екс-глава британського МЗС Джеремі Хант. Утім, Джонсон випереджає його з великим відривом. За Джеремі Ханта проголосувало 77 депутатів Палати громад від консервативної партії, а за Джонсона – 160. Фінальне голосування призначено на 22 липня. Я думаю, парламент теперь понимает, что британцы хотят выхода, хотят, чтобы мы выполнили обязательства, возложенные на нас. И я считаю, что парламентарии с обеих сторон уже поняли, что им придется отвечать перед избирателями, если мы этого не сделаем. Борис Джонсон, кандидатуру якого раніше підтримав і Дональд Трамп, також поставив під сумнів суму, яку Лондон повинен виплатити за Брексіт, поки вона становить 49 мільярдів доларів. З 1 липня українці, у яких був великий стаж, у жінок понад 30 років і у чоловіків 35, але маленькі зарплати, отримують підвищену пенсію. Вона становитиме не менше, ніж 2 тисячі гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Як повідомили у прес-службі Кабінету міністрів, уряд ухвалить відповідне рішення на наступному засіданні. За словами прем'єра, черговий етап перерахунку пенсії торкнеться 2,5 мільйонів осіб. Крім цього, у майбутньому підвищення цієї категорії державних виплат відбуватиметься автоматично. «25 жовтня в Україні буде введене в обіг купюри номіналом 1000 гривень. Про це повідомили в Національному банку України. Нова банкнота матиме блакитний колір, на ліцьовій стороні буде зображено портрет Володимира Вернадського, а на іншій – будівлю Національної академії наук України. Окрім цього, з 1 жовтня поточного року почнеться виведення обігу монет номіналом 1, 2 та 5 копійок. Ці монети перестануть бути платіжним засобом в Україні, ними не можна буде розраховуватися в магазинах та інших закладах. Водночас без обмежень та безкоштовно обміняти ці монети на монети та банкноти інших номіналів можна буде впродовж наступних 3 років. До 30 вересня 2020 року включно в усіх відділеннях українських банків. До 30 вересня 2022 року включно у Національному банку та уповноважених банках – Ощадбанк, Приватбанк, Райфайзенбанк, Аваль. Також у планах НБУ введення в обіг монети номіналом 5 гривень із поступовим вилученням паперового варіанту грошового знаку. У прес-релізі регулятора також мовиться, що розпочнеться поступове вилучення з обігу монет номіналом 25 копійок. У Нацбанку вважають, що все це збільшить зручність розрахунків українців, а також зекономить бюджетні кошти. Зокрема, тому що держава зменшить видатки на карбування нових монет малих номіналів. Після завершення процесу вилучення дрібних монет і введення в обіг банкноти нового номіналу, номінальний ряд гривні скоротиться із 17 до 12. Цей житель Буркіна-Фасо втратив дитину через малярію. Если можно будет найти лекарство от болезни, которая убила моего ребенка, другие люди будут благодарить Бога. Нужно сделать все, чтобы победить эту болезнь. І, схоже, надія є. Вчені зі США та Буркіна-Фасо виявили грибок, який вражає малярійних комарів. Потім вони модифікували його за допомогою генної інженерії, використавши отруту австралійських воронкових павуків. Грибку дали команду розпочати виробляти павуковий токсин під час потрапляння в організм малярійного комара. Дослідження проводили в експериментальному селі в Буркіна-Фасо. Модифікований грибок поміщали на спеціальну тканину, на яку сідали москіти. Споры грибка прорастают и убивают москитов. Мы обнаружили, что они убивают даже тех москитов, которые очень устойчивы к инсектицидам. Дослідники говорять, що результати вражають.
За период жизни двух поколений комаров мы убили 99% москитов. В результате их популяция полностью исчезла. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно від малярії помирає понад 430 тисяч осіб. Вчені сподіваються, що модифікований грибок разом з інсектицидами допоможе зупинити поширення малярії та інших захворювань, зокрема лихоманки Зіка і Денге.